3 кілограми щастя. Першим цього року, пів на другу ночі, в перинатальному центрі народився хлопчик. Ось такий подарунок на Новий рік пані Вікторія зробила для своїх близьких. Жінка з обережністю бере на руки своє чадо та милується первістком. Це уже другий хлопчик у їхній молодій сім'ї. Для новонародженого вже ім'я обрали. Лікар сказав приїхати на огляд 31-го. Ми приїхали, сказав, що буду родити її. Перші 28 родила. А в нас є перший хлопчик, то він вибрав ім'я. Йому сказав, що Пашка буде. Павло, так Павло. А ось так впевнено та вправно одягає свою маленьку красуню пані Валентина. Мама вже 3 діток. Донечка для мами була дуже очікуваною, адже у їх сім'ї вже є 2 синів. Третя ж донечка стане помічницею. Мама новонародженої розповідає, що після бою курантів встигла ще посидіти за святковим столом, а потім відразу до пологового за найкращим подарунком у 2018 році. Келихи шампанського підняті були зі сім'єю, а потім приїхали сюди за подарунком. Відчуття надзвичайні. Через те, що такий подарунок під ялинку, кожна мама хоче. Попередні в мене хлопчики, а це вже моя красуня дівчинка. Лікар розповідає, перші пологи у цьому році пройшли без ускладнень. І молоді мами, і немовлята почувають себе чудово. Додому маленькі карапузи поїдуть через 3 дні. Хлопчик народився пів на другої ночі, вагою 320-52 сантиметри. І крупненька дівчинка в нас народилась в половині 5-го, 420-57 сантиметрів. Дітки у мам не перші, хлопчик – це другий хлопчик в сім'ї, і дівчинка – третя. Попередньо в неї є 2 братика старших. Мами в задовільному стані, почуваються добре, на післяродовому, разом з дітками. А от подружжя Ольга та Євгенія тільки чекають на свого синочка. Це перша дитина у їхній молодій сім'ї. Тому на народження свого козака чекають з нетерпінням. Емоції, ну поки що. Поки що, да, в приємному достатньо. Шоці. Сьомий ранку. Дуже багато чого нового. Перший саме. Дуже очікуваний, ми його чекали, кожен тиждень дивилися, як він, що розвивається, що в нього росте. Ну, так. Коли перший раз стукнувся, чекали. У 2018 році на Рівненщині народилися 6 немовлят. В народі кажуть, якщо перший народжений у новому році буде хлопчик, варто чекати щастя та удачі. Любов Данче, Володимир Захаров, новини Рівного.